За останні декілька років місто Новояворівськ було відоме на всю Україну не лише своїми творчими особистостями чи спортивними спорудами, але, на жаль, і було відоме на всю Україну через зрив опалювального сезону. Але все позначається в порівнянні. Якщо порівнювати опалювальну підготовку до опалювального сезону минулого року і цього року, то цього року ситуація набагато краща є. Десь позаминулі роки то ми, місто готувалося до опалювального сезону, починаючи з жовтня, з листопада, і запускали ми з тяжкими потугами в грудні, в листопаді, то цього року ситуація, як на мене, є трішки краща, ніж попередні роки, але взагалі не така, як би вона мала бути. Почали готуватись до опалювального сезону не так, як нам обіцяли, не з липня, не з червня. Тобто все-таки запізнілий старт? Так, звичайно. Це треба визнати. Старт є запізнілий. Активна фаза почалась десь кінець серпня, початок вересня. Це як до виборів треба готуватися після закінчення виборів, після закінчення опалювального сезону? Так, звичайно. Тому що це є надзвичайно складний технологічний процес, і він потребує постійної підтримки. Зараз вже є поміняні ті частини теплотраси, які треба було поміняти, які були вкрай критичні. І ведуться певні роботи. Добре, що вже працівники не працюють по три дні, а на повний робочий тиждень. Я вважаю, що це було помилкове рішення керівництва перевести працівників на неповний робочий тиждень, коли підприємство є не готове до опалювального зими. Трудові колективи.